Горянська ротонда та торт «Ужгород» – дві нові міні-скульптурки встановлюють до Дня туризму та Днів Ужгорода, відповідно, 26 і 27 вересня. А ми їх побачили першими. Фігурки саме знайшли адресата. Вони вилиті у бронзі, але ще попереду процедура патентування, тобто захисного покриття. З ексклюзиву почалося знайомство з Федором Шандером. Є такі речі, які дійсно велика галочка в історії Ужгорода, в сьогоденні. Так звана Альфа і Омега – це Горянська ротонда. Одна із найстаріших в Україні діючих церковних будівель, і яка експлуатується з часів Другетів і до сьогодення. Ми показали Святу Анну у вигляді, точно покровитель книгодрукування, і саму чисту ротонду, саму круглу будівлю, яка виникла в древній період, да, приблизно датування 13-14 століття. Ну і потім до неї доплюсували неф, і тому люди не бачать саму чисту ротонду. От її показали, скульптор Роман Мурник її втілив у саме такі чудові книжечки. Ну і друге – це смачне явище, смачне не тільки у зображенні, а смачне і у своєму суті наповненні. Цьому році виповнилося 10 років, рівно 10 років з часу найвідомішого торта і України, і Закарпаття – це торт «Ужгород». Це буде ювілейна 50-та міні-скульптура. Ви стали першими свідками того, що це буде такий ваш ексклюзив, що 50-та, півсотні міні-скульптур вже є безпосередньо в місті Ужгороді. Туризм – один із напрямків діяльності пана Федора. Почав екскурсоводом у 1993 році, коли туризм тільки набирав обертів у Закарпатті. І досі розвиваються паралельно. Каже, без команди нічого б не вийшло. Тому об'єднав заради популяризації краю особистостей волонтерів, студентський рух, громадські організації, а також для допомоги місцевим крафтовим виробникам, корпораціям, гільдіям, клубам, таким як пивовари, сировари, винороби, лицарі-реконструктори тощо, ставати на ноги. Спільно реалізовані майже 3 сотні різних проєктів. Колеги запропонували, щоб я об'єднав їхні зусилля для презентації Закарпаття, щоб їздив на конференціях, на семінарах, на круглих столах. І таку посаду вручили мені як президент Закарпатської туристичної організації в двох різних іпостасях. Президент регіональної туристичної організації Закарпаття, президент Закарпатської туристичної організації. Ну, а ще складова досягнула, що кафедру туризму Ужгородського національного також очолив, а потім з часом став і головою комісії з питань туризму і рекреації Закарпатської обласної ради. Тим прикладом показати всім, не здавайтеся, працюйте, тому що туризм Закарпаття – це не просто слова, що все буде потім класно. Це вже класно, тому що це унікально. Найулюбленішою сферою життя вважає освітню діяльність. І доказ цьому – 26 років викладання. Під час навчання на історичному факультеті тоді ще Ужгородського державного університету захопився соціологією. Це була любов назавжди. Тому вступив до аспірантури саме за цим фахом і паралельно викладав. Випустив 9 підручників. Серед них перший в Україні – підручник «Соціологія туризму». Вся життєва діяльність пов'язана з педагогікою, з студентами, з учнями, з майбутнім поколінням. Це не тільки тебе молодить, це тобі дає нову енергію, ти бачиш, що є за кого працювати, для кого працювати і навіщо творити. Бо часто опускаються руки у багатьох. Ні. Ти бачиш молодь, бачиш цей здоровий вогник, і бачиш перспективу своєї нації, своєї держави і тобі хочеться просто це робити. Професору вдалося поєднати два захоплення – соціологію і туризм – в одному вузі. Очолював кафедру туризму, а наразі очолює кафедру соціології та соціальної роботи. Чудовий викладач, ну, помітно, що він кваліфікований, провів багато років за вивченням своєї теми. Просто чудова людина. Цікава методика викладання. Щось, ну, незвичайне, такої в нас ще не було. Добре розуміє свою професію і добре подає матеріал. Дуже хороша людина, дуже веселий, незвичайний такий викладач. Як вже казали, має цікаву методику викладання. І мені дуже подобається, що коли він нам розповідає якусь тему, то він додає різні ситуації зі свого життя, зі життя своїх знайомих. І це цікавіше тоді все дізнаватися і легше все зрозуміти. Викладач дуже кваліфікований, мені подобається, що дуже цікаво розповідає цікаві факти про свою спеціальність.
Держава високо оцінила заслуги Федора Шандора перед українським народом, а саме – внесок у розвиток вітчизняної науки і освіти, впровадження сучасних методів навчання і виховання молоді, багаторічну плідну педагогічну діяльність та високий професіоналізм. За це відзначили грамотою Верховної Ради України та медаллю за популяризацію Закарпаття. Високу державну нагороду вручив особисто народний депутат України від Закарпаття Роберт Горват на туристичному форумі. За те, що ти робиш для нашого краю, для Закарпаття, за те, що ти є на цій закарпатській землі, що ти є син твоєї землі, Верховна Рада вітає тебе грамотою і медаллю за значний внесок взагалі в закарпатську історію, не тільки туризм, а взагалі в закарпатську історію. Вітаю! Нагорода і грамота. Дякую. І це ще не все, до чого дотичний Федір Шандор. Спортивний напрям у житті почався у 2008 році із захоплення петанком. Став президентом ужгородського клубу. Хотілося чогось мужнього, агресивного. Став президентом Федерації американського футболу. Це ужгородські лісоруби, які в цьому році стали чемпіонами Суперліги України. Ми найкращі серед спортсменів з Закарпаття, тому що ми серед командних видів спорту взяли перше місце, єдині. Паралельно розвивалося ще один вид спорту. Я президент Закарпатської федерації регбі. І ми зараз вийшли у фінальну частину. Крім різнобічної діяльності, Федір Шандор має активну громадську позицію, представляє інтереси свого електорату у Закарпатській обласній раді. Як депутат, каже, занурився у державотворення, бюрократію, чіткі рамки. Попри різноплавну зайнятість, не забуває про своє коріння, ще й гарний сім'янин. Народився у Ужгороді, ходив в санаторний садочок на Айвазовського, учився в школі номер 2, безпосередньо жив в районі Старої Пожарки, це всі знають ужгородці, і батьки, звичайно, які всі закарпатці з різних регіонів. Мама на певний час мене забрала, її перекинули з Ужгорода у Мукачеві. Я вчився 1-3 клас у місті Мукачеві, в школі номер 2 теж. Бабуся була з регіону Трентіно, це в Італії, і є італійська ДНК, є угорська кров, є словацька кров і карпато-балканська кров, яка домінує в регіоні Карпати, слов'янська карпато-балканська група. Це от із таких нюансів дуже цікаво дивитися за тим, що показує наука. Одружений, да, четверо дітей. З нових фішок – написання, організація і проведення інтелектуальних ігор, що вже модні у 9 районах краю. Це свідчить про те, що у Закарпатті чимало елітних, класних, якісних, активних краян. І коли вони бачать, що не одні, а їх багато, не тільки цікавіше жити, а є заради чого жити.